місця. Прошу зайняти свої місця, будь ласка. Давайте до реєстрації зробимо кілька хороших речей. Враховуючи те, що три дні Україна є в скорботі і сьогодні день пам'яті Героїв Небесної Сотні і день Революції Гідності, 6-та річниця, тому враховуючи те, що в нас ще триває війна на сході України, пропоную хвилиною мовчання вшанувати всіх наших героїв. Дякую, прошу сідати. У нас є отець Володимир, запрошую його до вітального слова і до молитви. Прошу, пане. Слава Ісусу Христу. Шановний Андрій Іванович, дорогі виборці. Яку ми несемо у своєму житті, у своєму серці, за гідність кожного з нас. Помолимося за тих душі померлих, бо хвилину мовчання ми знаємо, хто завели. Хвилину мовчання завели комуністи, бо не було молитви, вони заборонили Бога, тому вони були в хвилину мовчання. В нашому розумінні людському, християнському є молитва за душі померлих, яка їм справді поможе. Тому за тих Героїв Небесної Сотні, які свідомо, рятуючи і ставляючи своє плече, ми сьогодні маємо 6-ту річницю, про це говорити трошки згодом. І за тих всіх наших героїв на сході України, які загинули, гинуть щодня, наша молитва буде від кожного з нас для них цим дарунком і тим нагадуванням, що ми живемо і пам'ятаємо про них. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові. І нині по всяк час і на віки вічні. Амінь. У блаженні останні вічні покій, подай Господи, признавання тим слугам Твоїм, всім Героям Небесної Сотні, всім убієним військовослужбовцям української армії, які віддали життя своє за нашу кращу долю, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічна є пам'ять, вічна є пам'ять, вічна є пам'ять. І зі святими упокої Христа вічна є пам'ять. Всім дякую за молитву, прошу. Все. Розпочну з такої маленької байки. Один чоловік завітав до звичайного села. Як тоді люди жили просто, працювали, день і ніч заробляли на своє життя. І коли він з'явився у цьому селі, він запропонував їм такі свої послуги. І сказав, що він може просто їм полегшити їхнє життя. Потрібно, щоб люди виявили своє бажання. І першим до нього прийшли хворі. Ми кажемо, вони говорять, ми хочемо, щоб ми всі були здорові, щоб всі хвороби щезли. Каже, щоб люди не хворіли. І в селі так сталося, більше хворих не було. Люди були щасливі, бо були здорові. І далі він знову просить, каже, яке знову у вас є бажання. Він говорить, щоб люди не працювали. Каже, ми хочемо не працювати, просто собі жити, насолоджуватися життям. Каже, гаразд, не працюйте. І люди почали не працювати, ще було краще життя, їм ще більше сподобалося. Була їжа, всі були здорові, ніхто не працював. Всі були задоволені, лише пекар думав собі,
що я буду пекти хліб і що буду робити ремісники, які працювали в полі, куди ділять своє свій товар, коли вже люди відмовилися від їхніх послуг, посказати, що хочуть мати їжу, готову їжу. І тоді цей чоловік старший каже, ну хай буде і так вас, бо ви так просите. Дехто просто від радості підскочив, бо всі тости здійснювалися без жодного старання. Люди жили і забули про якусь фізичну втому. З часом хтось сказав, нам незручно кожного разу йти і брати навіть їжу. Каже, хай та їжа буде у нас вдома, щоб ми нікуди не ходили. І одного дня у це село забрів один незнайомий чоловік. І те, що він побачив у цьому селі, його дуже здивувало. Це було мертве село, де ніхто не потребував допомоги, де ніхто нікого не бачив, ніхто нічого не мав потреби, бо кожен жив своїм життям. Довкола панувала така мертва тиша, і нікого не можна було побачити. Минули дні, минули тижні, місяці, і люди почали сумувати. Мали все, але чогось їм бракувало. Навіть коли сходились, то не мали навіть про що поговорити, бо всі були самодостатні, все мали. І тоді знову село зібралося на таку загальну раду і попросили у цього чоловіка, чарівника, щоб він виконав ще їхнє останнє бажання, бо останнє бажання вони ще мали. Він каже, слухай, поверни нам наше колишнє життя. І хоч було важко людям з цим розставатися, з безтурботністю, але виявляється, що в турботах і є сенс нашого спільного життя. Це є дорогі щастя, коли жити разом, коли один одного потребує, коли один одному в житті підставляє плече. Це чи є щастям для кожного з вас, бо ви народні вибранці, знаєте. І ваша місія, ваше завдання також є окреслена і визначена людьми. Я бажаю, щоб кожен з нас у цьому житті міг якнайкраще подивитися ззаду і спереду себе, свого життя, своїх вчинків і своїх дій. Того, що він зробив і ще планує зробити. Не для себе, бо для себе нічого воно не варте. Це буде мертве життя. Люди потребують вашого служіння. Люди потребують вашої відданості. Люди потребують вашої жертвенності. Люди потребують вашого розуміння. Разом спільними зусиллями працювати на користь нашого міста. Бо це наш батьківський дім. Це наша земля. І за цю землю ми сьогодні вшановуємо 6-ту річницю Герої Небесної Сотні. І, на жаль, сьогодні гинуть наші невинні солдати. Але ми у цій суєті і в тому, на жаль, забутті продовжуємо далі жити. Копирсаємося у своєму болоті, копирсаємося у своїх якихось невирішених проблем і думаємо, що наші проблеми є надзвичайно якісь особливі. А ми інколи навіть розуміємо, що ми живемо у пустоті цього життя. А Господь дає нам щастя бути щасливими у цьому житті. Господь нам кожного дня просуває такі прекрасні якісь перспективи, накреслені Божим пальцем, не людським. І людина лише є тим пером, тою ручкою, якою Господь хоче водити. І будувати, і малювати, і творити це прекрасне. Не руйнуємо, а лише будуємо. Бо в цьому є щастя життя. Я дякую вам за ваше служіння як депутатів, дякую вам за ваш намір. Не завжди, але по можливості кожен щось вкладає в це місто і робить, і це правда. Може ніхто цього ніколи не побачить, не оцінить, але ви робіть, бо пройдуть роки, і вам буде не встидно пройтися з внуком, взявши його за руку, чи з дітьми своїми. Пройтися це місто, не сказати, це я зробив. Це я доклав праці, зусилля, старання, щоб це в тому місці був. І це і наше місце цього життя. Нехай сьогодні день для вас буде гарний, і щоб ваша праця принесла гарні плоди для всіх нас, бо ми цього очікуємо. По телевізії бачать люди, очікують плоді від вас. Я лише від свого імені пастора, він вибачався, що міг прийти, Павло,
сусіди мої найкращі, пастор Павло, п'ятидесятники, до яких я, знаєте, трохи тягнуся, дивлюся на їхню гарну працю. Насправді, ми написали таку спільну заяву від двох релігійних громад, які, в принципі, я можу сказати, це відкритістю. Найбільше працюємо в місті, бо вони, їхнє соціальне служіння є на дуже високому рівні, вони дбають про Бога. Самотніх, одиноких, бідних, про дітей сирі, вони годують. Що ми до цього також тягнемося? У нас є величезна школа катехетична, яка навчається до 500 дітей. І ми просимо зробити дорогу. Не засипати ямки, бо ямки я сам засипаю кожного, навіть по три рази. А зробити асфальт від нас і до них. Зробити асфальтну дорогу, бо це болото. Ми живемо в тому болоті. Ми в кожному місці, куди б не пішли, це суцільне болото. Асфальт – це болото, доріжки – це болото. Це суцільне болото. Ми живемо в цьому болоті. А в нас просто болото, знаєте, воно зверху того болота. Не то, що болото, то ще ями. Тобто ми фізично не встигаємо це латати. Тому що ми латаємо своїми силами і вони, і ми. Але це болото знаходиться в церкві. Ви б зайшли в церкву, коли після неділі це болото просто є церкві. Бо люди йдуть по тому болоті. Я думаю, що наші релігійні громади заслужили, щоб від нас до них прокласти цю асфальтну дорогу. Щоб це болото просто щезло. Ви будете казати, що це болото несеться звітом чи звітом. То питання десяте. То ваші проблеми, бо ви маєте подбати і про це. Бо ви виділите ділянки, це легше всього. Але подбати, щоб люди мали доїзд до тих ділянок не по болоті, це вже маєте вирішувати також ви. Тому дбайте про все решту. Дякую вам за увагу. Хай Бог благословить вас, дає вам мудрість, сили і здоров'я. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякую, ваші Володимире, за молитву, за слово. Прошу розпочати процедуру реєстрації. Прошу всіх депутатів реєструватися. Чернавської міської ради з 7-го скликання вважається відкритим. Роса на сонці за.
скликанні було обрано робочу раду в такому складі. Очільна комісія Гавраду Івана Михайлович, голова комісії, Фігана Йосипа Сакрав, очільна комісія, Тікарчук Андрій Іванович, член очільної комісії. Тікарчука немає. Потрібно замінити члена очільної комісії. Прошу, які були пропозиції? Господа Васильовича. Не забирайтеся? Ставлю на голосування чільну комісію в складі Гаврана Івана Михайловича, Вігана Йостина і замість Вікарчука ГОС Павло Васильович. Прошу голосувати. Ставлю на голосування затвердження регламенту засідання, роботи засідання сесії. Прошу голосувати. Ставлю на голосування порядок денний затвердити за основу. Прошу голосувати. Затвердження програми про порядок передачі в оренду майна, яке належить до комунальної власності територіальної громади міста Шамрада, в зв'язку з доопрацюванням даного проєкту рішення. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Стоїть оноранна грошова допомога, а в 11-12 є допомоги учасникам Революції Гідності, учасникам АТО, процедура їх виплати. То я пропоную пункт 11-12 поставити перед четвертим, бо спочатку треба затвердити, як виплачувати, а тоді вже кому виплачувати. Ставлю на голосування поміняти місцями. 11-12 поставити після третього. Прошу голосувати. Thank you.
28 приймається. Також було прохання Павлюка Петра Степановича перенести 24 питання, поставити його перед земельним, тому що зараз є виїзд і не буде змоги зараз доповідати. Тому ставлю на голосування те, щоб 24-те по зняття з балансу виконавчого комітету Чернівської міської ради детального плану території передачі на баланс комунального підприємства «Чернівводоканал» поставити перед земельними питаннями. Пізніше. Прошу голосувати. Друге, про внесення змін до статуту папери зі суддя Новий Двір та інших статутних документів. Третє, про зміну складу постійних депутатських комісій міської ради. Наступне, про передачу в оперативне управління комунального підприємства ЦПМЗД нежитлої будівлі за адресою Осяка 8 Чорноградівської області, вулиця та вулиця Шевська, 34 Чорноградівської області. П'яте, про приєднання територіальної громади міста Чорнограда до народної ініціативи стосовно реформування земельних відносин. І останній про підтримку звернення Львівської обласної ради. Ставити його перед земельними питаннями, які включають. Прошу голосувати. Стадіону «Шахтар», а також розгляд матеріалу справи Чернівецької міської поліції. Прошу пункт 41 порядку денного про подання заяви громадянки Міллер Віри Георгіївни на засіданні 49-ї сесії Чернівецької міської ради зняти з порядку денного. Ставлю на голосування дану пропозицію. Прошу голосувати. Дитячим садочком номер 16. Укриття на даній доріжці перебуває в аварійному стані.
асфальт на ній майже не залишилося. Для ремонту цієї доріжки пропоную використати демонтовані тротуарні плити з вулиці Степана Бандери. Дякую за вашу увагу. Дякую. Протужок Дмитро, будь ласка. Добрий день. Андрій Іванович, я гусло. У мене питання стосовно, я вже піднімав, хто був уважний та в Фейсбуці читав моє звернення, я на бюджетній комісії також його піднімав, просто про нього говорила, але потрібен якийсь результат. У мене скажуть питання, у нас є проблемна дорога біля вчорашнього зранку лікарні, а саме біля в'їзду до приймального відділення. Я от нещодавно, пару декілька днів назад, так трапилось, був біля лікарні, якраз побачив жахливий стан цієї дороги, бачив, як швидка доставляє важкохворих до приймального відділення. Там суцільні ями і ну, це просто неприпустимо, коли важкохвору людину везуть по такій дорозі і доставляють до лікарні. Ми на бюджетній комісії нам представили перелік доріг і тротуарів до ремонту. Я своє обурення вже висловив на комісії. Ну, я буду переглядати бюджет, я ще раз виступлю по тому питанню, тому що комісія по ремонту доріг, то що я на минулій сесії Андрій Іванович вам казав, що вона не збирається. Ще останній раз ми збиралися перед Новим роком, колеги підтримали, скажуть, що так воно дійсно було. Нам знову дали перелік доріг, які, скажімо так, ну я їх називаю прямо в ручному режимі і просто поділили, вже суми відомі. Ну, я розумію, тротуари потрібні, але є такі нагальні речі, ну, як лікарня, ну, де треба в першу чергу зробити, ремонтувати дорогу. Тротуар потерпить, а є такі речі, які треба узгоджувати. Я вже казав свою бурню, то ми депутати, ми є обрані людьми, нас люди обирали, ми представники громади тут. І ми несемо їхню волю, бажання, висловлюємо тут свої думки, і воно мало би робитися. А в нас виходить навпаки, все так знівельовано, керівники комунальних установ собі вважають, що це вони самі собі вирішують, чи як їм робити, чи не робити. Вони мають прислуховуватись до депутатів, до громади, і тоді приймати якось разом спільні рішення. Дивач, прошу взяти до уваги, дивач, ну, нехай ваші підлеглі займуться роботою і нехай співпрацюють з депутатами. Вже кінець каденції нашої, ну якось якийсь порядок треба наводити, бо я все розумію, ну якось так ніхто не правильно. І я буду дуже вдячний, якщо це питання ми зрушимо з місця. Завтра обіцяв Балко, що він збере цю комісію, запросить вас і по тих запитах, які є від мешканців, від депутатів, на якісь на 14 мільйонів, які надійшло, буде говорити. По лікарні. Минулого тижня в мене була розмова з Романом Олеговичем Кокотаєвим, директором департаменту ОДА щодо під'їзних шляхів. Минулого тижня ми з Розером Ігорем Володимировичем пішли лікарняне містечко. Готується є 2600 метрів квадратних, які потрібно відремонтувати. Тому готується зараз попередній кошторис, скільки б це коштувало для цього. Чому зараз не робимо дороги? Тому що погодні умови для ремонту доріг ще не є такими, температурний режим. Тому поки що кошти на це не виділялися. Але я думаю, в квітні місяці це питання буде. Крім того, ми виділили вже 2 мільйони, що не помиляюся, більше 2 мільйонів, зарезервовано коштів якраз на міські дороги. Прошу. Ще мене до мене як депутата звернулися і просили, щоб я зачитав звернення, ну, обов'язок я його зачитаю. У нас головний редактор тижневих вісник Наталія Мельник і передав звернення, я зачитаю його. На сайті Чернівецької міської ради опубліковано інформацію про те, що 27 січня 2020 року виконавчий комітет Чернівецької міської ради підписав договір на послуги з друкування в газеті із приватним підприємством редакції новини «Прибужжя» на суму 199 тисяч гривень. Представники виконавчого комітету міської ради не скористалися майданчиком для публічних закупівель «Прозоро», як це зробили усі міські та районні ради Львівщини. Натомість неефективно